Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Недоімперія залишається вкрай небезпечною для людей, як для населення оточуючих країн, так і для тих, хто всередині, пише політехнолог Олександр Кочетков. Тактична спецоперація у Білгородській області, яка явно планувалася як диверсійна вилазка, для відтягування резервів ворога з фронту неочікувано перетворилася на майже повноцінні бойові дії на тій території РФ, яку в світі поки що визнають російською. Звісно, це завдяки мужності та винахідливості учасників спецоперації, але не можна не зважати на видатну унікальну дурнуватість рашистів, їх нездатність адекватно та швидко реагувати на непередбачувані обставини. Такі операції зазвичай тривають близько доби. Саме так було в попередній раз, коли російські патріоти, які воюють з путінізмом за підтримки України, провідали декілька сіл у Брянській області. Але зараз все тривало декілька діб, і щоб вичавити диверсантів з Білгородської області, недоімперії довелося не тільки прикидати війська з резерву, але й використовувати артилерію та авіацію, тобто руйнувати будинки своїх громадян на своїй території, як вони роблять на нашій. Справедливість таки існує, але поки що її замало. Висновки у зв'язку з цією успішною спецоперацією наступні. По-перше, на території України щось подібне неможливе, в принципі, на відміну від РФ у нас обов'язково буде серйозний спротив будь-яким диверсантам. Зверніть увагу, в Україні, звісно, є ті, хто вважає Росію своєю і готовий її підтримувати. Але вони обмежуються стогоном у соцмережах або індивідуально співпрацюють з російськими спецслужбами, виступаючи в якості навідників їхніх ракет. Ніяких організованих груп на території України, які проводять підпали і підриви, пускають під укіс поїзди, не існує. Російське підпілля навіть листівки розклеювати не наважується, не те, щоб тут захоплювати якісь населені пункти. А це свідчить, що в нас дійсно вітчизняна визвольна війна проти загарбників, хоча образ саме такої війни марно намагаються створити для недоімперії російські пропагандисти. По-друге, Україна і світ отримали чергове наочне підтвердження, що Росія – це величезний симулякар, у який вірять лише окремі розумові збочинці. Їхні прикордонна служба і Росгвардія не здатні захищати власний кордон. Кинджали не летять зі швидкістю 10 махів і не є невразливими. Саме тому там зараз арештовують розробників-стрілочників. Російська ППО дірява і не в змозі перехоплювати сучасні натівські ракети і літаки. Хоча недоімперія залишається вкрай небезпечною для людей, як для населення оточуючих країн, так і для тих, хто всередині. От що російське насправді немає аналогів у світі, так це рівень самовозвеличування і навіжених понтів про Третій Рим та унікальний цивілізаційний шлях РФ. Всі ці дуже дорогі декорації розвалюються при зіткненні з реальністю. А це дає чергові підстави сподіватися на успішний український наступ і перемогу взагалі. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!